1,5 метра квадратних по полу і 10 по стінах, а роботи навіть не на один день. Ґрунтування гіпсових стін праймером та вкладання підлоги – це перший день. На наступний вкладав стіни. Оглядова частина цілою плиткою 1200 на 600, а все інше – це творчий процес. Із залишків плитки робив вставки, і вони забирають найбільше часу. І це ще не кінець, потрібно зробити фугу та силікон. Більше про ремонт на моїй сторінці.